трансатлантичних мереж і соціальних медіа для організації знань. Пояснюю. Наприклад, до цього вже розмовляли про те, що усім він записувати, що вони робили, наприклад, у Джира. Ще може бути таке, що може бути задача Джира, при цьому від тебе самі не знають, що хочуть, багато осіб, і не зрозуміло, що потрібно туди записувати для того, щоб відслідковувати, чому саме щось якось робило. Ідея нашого додатку в тому, щоб люди користувалися тим, чим вони люблять, наприклад, Твіттером. І якийсь програміст щось зробив, він записав просто Твіттер. І при цьому є система, сервер, яка фоловить цього програміста і інших програмістів в цьому проєкті, і складає якусь систему знань, і потім оновлює її, оновлює по актуальності до тої чи іншої задачі. Але це є сервер, який працює не на Android. Ідея нашого додатку полягає в тому, щоб написати Android фільтр, через який можна запитувати цю семантичну базу даних про щось, що нас цікавить в проєкті. Ось. У мене все.